версія повербанку, точніше це така роздаточна панель за рахунком на підключення зовнішнього акумулятора. Тобто ви бачите тут акумулятор, який підключається такими крокодилами, або можна підключити маленький акумулятор через отакі от роз'єми. Тут що ми бачимо? Роздаточну панель, яка видає, значить, 5 вольт USB-шні отвори. Тут їх зараз 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще сюди модулі можна вставити, тобто отримати, наприклад, там десь 15-20 роз'ємів виходів USB. І частина з них з режимом швидкої зарядки. Також тут перетворювач на 220 вольт, 500 ватт, можна поставити ще більший. І вихід на розетки. Тобто тут встали 6 розеток. Далі тут контролер, який виконує 3 речі. Це захист від короткого замикання, від низької розряду акумулятора. І також можна підключати сонячну панель. Вон зараз сонячна панель стоїть і живить, заряджає цей акумулятор. Вага всього цього десь приблизно 5,5 кілограмів. І щоб кришечка не закривалась від вітру, ми зараз ще поставимо такий газліфт. От, і буде тримати. Пробували просто стропу, але кришкою немає ніякого обмеження. От такий варіант повербанку. Поїде нашим захисникам, щоб допомагала відбиватися від окупантів.